Під стінами апеляційного суду області зібралися працівники театру Старицького. Саме тут має відбутися судове засідання щодо їхньої апеляційної скарги. Театрали вимагають скасування рішення Хмельницького міськрайонного суду, ухваленого в серпні. Очеретна – це наш колишній комерційний директор і перша інстанція – міський суд. Не пам'ятаю прізвище судді, присудила театру виплатити їй 20 700 з чимось гривень, якоби за невірне звільнення з роботи. Але з роботи Світлану Степанівну ніхто не звільняв. Протестувальники пояснюють, колишнє керівництво свого часу наштампувало у театрі чимало непотрібних для закладу посад. Тому торік відбулося скорочення штату. Всього скоротили 16 посад, включно з посадою комерційного директора. Типовий штатний розклад не передбачує комерційного директора, а те, що вони робили з попередньою владою, яка керувала і грабувала театр, ви розумієте, там було п'ятеро на цей маленький театр, я маю на штатний розклад, як невеликий штат і 3 чи 4 директори, один генеральний і так далі, ви розумієте, це було роздуте і просто розкладання грошей державних, бюджетних грошей. Ми, скорочуючи Світлану Степанівну, знаємо, що її синок заступник міського прокурора, який лобіює, звичайно, інтереси своєї мами. Ми дотримались всіх букв закону. І нам не зрозуміло, чому міський суд виніс таке рішення. Іншої думки адвокат Очеретної переконує, його довірительку скоротили неправомірно. В типовому штатному розписі, до якого нібито впорядковувалися вже штатний розпис на підставі наказу управління культури, не було зазначено нормативної вимоги скоротити директора комерційного. І було покладено це питання безпосередньо на розсуд тієї установи культури і мистецтва, який безпосередньо це відбувається. Тому фактично зміну організації виробництва і праці як таких не відбулося. Ми вважаємо, що саме цей наказ і був прийнятий для того, щоб адміністрація, яка вже була на той час, вивільнила незаконно цілу низку працівників. Наразі крапку у цій справі суд апеляційної інстанції не поставив. За браком необхідних документів у судовому розгляді оголошена перерва до 1 жовтня.